України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Старі віддав, нові отримав. У відділеннях Укрпошти міняють енергоємні лампи на сучасні LED. Будуть на рівних. Багатоповерхівки, які до сьогодні уникали знеструмлення, тепер вимикатимуть від електрики, як і решту. Зробили понад півсотні операцій за місяць. В одній з міських лікарень з'явився надсучасний ангіограф. Пальчатки зі старих штанів. В одній з бібліотек Дніпра з джинсів шиють робочі рукавиці для ЗСУ. 8 спортивних шкіл міста повністю відновили навчально-тренувальний процес. Ще 10 працюють частково. Про це та інше більш детально. Маєте старі лампи – несіть на пошту. Там вам їх обміняють на сучасні LED. Вони і електрика їдять менше, і служать довше разів в 10. Урядова програма, яку голосно анонсували, таки запрацювала. Спонсори обміну – Євросоюз. Мета – зменшити споживання електрики в умовах дефіциту через російські обстріли. Перші партії лампочок вже у Дніпрі та Кривому Розі. Як ініціативу зустріли дніпряни та які умови обміну, дізнавалася наша Анастасія Вільхова. В головному відділенні Укрпошти щільними рядами та в новеньких упаковках сотні LED-ламп. Їх за новою програмою безкоштовно видають взамін на старі лампи розжарювання. Програма 5 на 5. Тобто замість 5 старих можна отримати 5 енергоефективних. Саме стільки з собою взяла сьогодні пані Тамара. Розказує, про програму дізналася випадково і якраз мала 5 старих ламп в люстрі. Не втрачаючи гарної нагоди, викрутила їх та прийшла міняти. У мене там вже поміняні, а в люстрах лампочки ще старого образця. Ми все время в своє время наоборот включали вот эти лампочки поменьше мощности, щоб менше ж, ну, економили. Где-то одну лампочку включали. Ну а сейчас эти лампочки хорошо, потому что они не нагреваются, удобно и дольше. Хорошо, это же ж новые технологии. Надо ж как-то приобщаться. А от Тетяна Єгорова до ініціативи ставиться трохи насторожливо. До Укрпошти прийшла на розвідку, а як про все дізнається, то вже й лампи принесе. Ще нічого не принесла, бо треба узнати, які лампи, на які міняють. Бо все розібрати, а потім з цим носитися, ви ж розумієте, дуже незручно. Тому сьогодні все узнаю. Розберу, принесу, поміняю. 30 мільйонів світлодіодних ламп уже виділив Євросоюз. Ще 5 мільйонів штук надала Франція. Та загалом в рамках цієї ініціативи сподіваються обміняти 50 мільйонів ламп старого зразка на енергозберігаючі. І все це абсолютно безкоштовно. За нашими підрахунками, за підрахунками «Укренерго», зможе заощадити 1 гігават електроенергії в пікові навантаження. І насправді це майже половина наявного нині дефіциту електроенергії. За даними «Укренерго», 40% енергії споживається на сьогоднішній день домогосподарством. При цьому приватні домогосподарства, вони ще використовують старі лампи розжарювання, 80%. Обміняти лампи у Дніпрі зараз можна у відділеннях Укрпошти. Але до цього треба зробити попереднє замовлення у відділенні або у застосунку «Дія» чи без нього. Це гарантуватиме, що лампи вас чекатимуть. Щоб гарантовано отримати лампи для обміну у відділенні Укрпошти, треба подати заяву через застосунок «Дія». Як це зробити? Оновіть «Дію» та авторизуйте зручним способом. Натисніть у меню «Послуги» та виберіть «Обмін лампочок». Кажіть свій номер телефону та відділення Укрпошти. Далі вкажіть тип та кількість світодіодних ламп, які бажаєте отримати. Це все. Чекайте на підтвердження від «Дії». Обмінювати лампочки почали з понеділка. За 2 дні до ініціативи долучилися понад 42 тисячі українців. Таким чином вже вдалося зібрати більше 200 тисяч старих ламп. Всі вони підуть на переробку. Вже обміняла лампи на ледівські і команда відкритого. Дякую.
Дякую. Дуже добре. До побачення. На Укрпошті перевірити, чи працює лампочка, приладдя немає. Тому тестимо вже на студії. Так, перевіряємо. Працює. Якщо ж раптом ваша лампа матиме брак, її без проблем впродовж місяця обміняють на нову за наявності оригінальної упаковки. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Будуть на рівних. У Дніпрі будівлі, в яких ще донедавна не вимикали світло, знеструмлюватимуть дистанційно. Йдеться про багатоповерхівки ОСББ та ЖБК, що під'єднані до електромереж, спільних з об'єктами критичної інфраструктури. Аби уникнути можливих перенавантажень на лініях і аварій, голови правлінь зголосилися самостійно обмежувати електроспоживання у своїх будинках. Для цього міська влада розробила пілотний проєкт – механізм, що дозволяє через застосунок у телефоні онлайн від'єднувати багатоповерхівки від електрики. ДТЕК надіслав ОСББ і ЖБК листи з рекомендованими графіками відключень. Вимикати світло можна і вручну. Та не у всіх керівників є така можливість, бо деякі одночасно опікуються кількома будинками. Голова правління думає, як їм зменшити електроспоживання, бо вони самі вимикають, ходять вниз, спускаються. А кому є така необхідність, міська влада допомагає, встановлюючи автоматизовану систему, бо такі рішення з вимкненням таких будинків були в різних містах, але там вони були, знову ж таки, в ручному керуванні. Ми пішли далі в ногу з часом і зробили і застосунок, і автоматичну дистанційну систему вимкнення. Участь у пілотному проєкті взяли 20 будинків. Аби встановити в ОСББ або ЖБК систему дистанційного знеструмлення, треба звернутися до профільного департаменту міської ради. Дешевша і надійніша за генератор. Дніпровський технік-механік створив гравітаційну установку, за допомогою якої можна підзарядитися при відключеннях світла. Винахід автономний, може підтримувати сам себе. Вироблення струму відбувається за принципом, на розробку якого винахідника надихнув старий годинник. Вартість виробленого кіловату енергії низька, всього 50 копійок. Що це за чудо-механізм? Далі в сюжеті розповімо. Без бензину, але з ланцюгами, як на велосипеді. А ще з важелями та акумулятором. Такий нехитрий пристрій – альтернатива генератору. Євген Дримко на власному балконі облаштував майстерню. Тут і зберігає винахід. Зараз я вам продемонструю, як маленький генератор може запустити в рух увесь цей механізм. Акумулятор запускається, ланцюг рухається. Від цієї енергії вмикаються лампочки. Власне, сама електроенергія виробляється шляхом руху спеціального вантажу. Перший старт відбувається за допомогою акумулятора або звичайної фізичної сили людини. Ми підіймаємо основний вантаж, який є двигуном цього всього механізму, і потім відпускаємо за сили гравітації, він перетворює кінетичну енергію в механічну, і за що цього відбувається здобування електроенергії. Працювати прилад може цілодобово, а коефіцієнт корисної дії такого пристрою становить чи не 90% за умови, якщо встановити трифазний генератор, розповідає Євген. Чоловік запевняє, собівартість кіловата електроенергії становить лише 50 копійок. Для порівняння, електрика з мережі коштує українцям втричі дорожче – 1 гривню 44 копійки. Ця установка, вона безпаливна, їй не потрібно бензин, не потрібен вітер або сонце для руху. Перший запуск можна произвести і людиною за счет редуктора і підняти вантаж. Це не сонячні панелі, яким потрібно постійно сонце. Це не вітрогенератор, якому потрібно постійний вітер. Це механізм гравітаційної енергії. Експериментував винахідник понад 5 років, а влітку 22-го отримав патент. Назвав своє творіння «гравітаційна установка». Розказує, схожі електростанції будують у США та Європі, але масштаби більші. Для тих риють великі тунелі для спуску вантажу. А от домашній пристрій дніпрянина займатиме площу всього 2 на 2 метри. Є опис, є документація вся, яка необхідна для самого патенту. Є написані там
статті. Цей патент надсилається також на міжнародне оглядання. Ця модель гравітаційної установки експериментальна. На неї винахідник витратив 10 тисяч гривень. Переважно на деталі. Сам зразок складається з каркасу, вантажів, ланцюга, акумулятора та генератора. Та плани у автора грандіозні. На майбутнє хочу зробити свій завод і випускати установки. Але, на жаль, я не Ілон Маск. Вже незабаром механік планує зібрати повноцінну установку замість дослідного зразка, який все ще стоїть на балконі у Дніпрі. Та вже зараз пристрій може конкурувати із сонячними панелями та вітрогенераторами. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Пальчатки з джинсів. В одній із бібліотек Дніпра шиють робочі рукавиці для військових. Утеплені та з креативним дизайном. Замість дороговартісних матеріалів у діло йдуть старі штани. Чи не щодня місцеві майстрині сідають за швейні машинки, аби вберегти руки наших бійців від холодів та травмувань? Як виникла ідея ЗСУ рукавиць і хто шиє теплі допомагайки для військових – далі в сюжеті. Пані Олена – читачка бібліотеки, а з 24 лютого ще й швачка-волонтерка. Нашому окремому загону пенсіонерів довірили робити таку ексклюзивну річ, і це не жарт. Бо річ дійсно ексклюзивна. Це робочі рукавиці для військових, для хознужд. В чому ексклюзивність? В тому, що вони виготовляються зі старих джинсів, які добрі люди приносять сюди. Рукавички гарні й функціональні. У кожної пари свій особливий дизайн. А ще вони теплі, бо зшиті з кількох шарів джинсової тканини. Багато у наших хлопців, багато всякого залізяча. Зараз на вулиці зимно, і щоб хлопцям було зручно і тепло, це дуже річ, яка необхідна. Робочі рукавиці конче потрібні напередку, тож роботи у швачок вистачає. Працювати намагаються щодня по кілька годин. Я дуже старалась, звісно, придумала собі норматив. П'ять пар рукавиць. За день. Ідея шити джинсові рукавички виникла ще в квітні 22-го, розповідає директорка бібліотеки. Я якось побачила ролик у Тік-Току про наших воїнів, що вони от там риють окопи, займаються якимись робочими процесами з голими руками. Це була весна і дуже було холодно. І я розумію, що їм потрібно було саме ці робочі рукавиці. Аби запустити бібліотечно-швачний фронт, знадобилось трохи часу. Втілити задум у реальність вдалося у червні. Ми дали клич в наших соцмережах бібліотеки про те, що необхідні швейні машинки. До нас принесли декілька машинок, вони були не зовсім робочі, але наші працівники налаштували їх і прилаштували до пошиття. Охочих стати до лав швацької роти теж шукали через соцмережі. Нині робочі рукавички відшивають 10 жіночок. Хто в бібліотеці, хто дома. Загалом майстрині вже пошили близько 1000 пар пальчаток для військових. Та не рукавичками єдиними. Волонтери міської бібліотеки з 2014 року допомагають переселенцям. З початком повномасштабної війни ще й місцевому шпиталю та дніпровським медикам. Час від часу відвідують поранених і пригощають їх печеними смаколиками. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Дрони, радіостанції та інше устаткування. Дніпро продовжує забезпечувати потрібною технікою наших бійців на передовій. Усе найнеобхідніше купують за запитами оборонців. Цього разу захисникам доправили на фронт 25 радіостанцій з комплектуванням, майже десяток дронів та інше технічне устаткування. Військові подякували дніпрянам за допомогу. Кажуть, у цій повномасштабній війні сучасне технічне забезпечення – вагома підтримка. Це дуже вагомо в цей час, це нам дуже допоможе, бо зараз війна вже як по-новому все
більше роботують, працюють дрони, артилерія. Це дуже вагомо. В дуже складних умовах вони працюють. Чим більше, тим краще. Зазначимо, поки в Україні створюють армію ударних дронів, у Дніпрі молодь знайомиться з азами аеророзвідки. Участь у майстер-класі взяли дівчата та хлопці від 16 до 21 року. На занятті вони опановували важку зброю і вчились керувати квадрокоптером. Кожен міг потримати кулемети та гвинтівки. Просто порівняння немножко. Порівняння. Тепер, да, тепер кришку щоп. Так? Замечательно. Тяну. Он заведен. А теперь тяну. Організатори зазначають, такі зустрічі дають можливість молоді спробувати себе у новій до цього невідомій для них справі. І хто знає, можливо, це навчання у майбутньому спонукає їх пов'язати своє життя з армією. Сім з половиною років позбавлення волі. У Дніпрі засуджено бійця вартового незаконного ополчення ДНР. Про це повідомили у Дніпровській спеціалізованій прокуратурі у військовій та оборонній сфері. Жовтневий районний суд визнав громадянина України винним. Слідчі встановили, що на початку вересня 2014 року, перебуваючи на території тимчасово окупованої Макіївки на Донеччині, він добровільно вступив до незаконного збройного формування і протягом 4 місяців виконував протиправні накази щодо охорони та утримання захоплених населених пунктів. У суді обвинувачений свою вину повністю визнав. Водночас інший правопорушник наразі чекає вироку. Дніпропетровська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно жителя Дніпра за фактом організації незаконного переправлення військовозобов'язаних через державний кордон. За даними слідства, за 3,5 тисячі доларів дніпрянин організував виготовлення довідки про встановлення групи інвалідності і пенсійного посвідчення для виїзду чоловіків за межі країни. Під час обшуків за місцем проживання та в автомобілі підозрюваного вилучили банківські картки і телефон. Понад півсотні операцій на місяць роблять в одній з лікарень Дніпра, рятуючи життя пацієнта. Як звичайним містянам, так і військовослужбовцям. Це стало можливим завдяки надсучасному ангіографу. Апарат здатний швидко і точно проводити діагностику та лікувати патології різних судин. Лікарі зізнаються, чекали це обладнання, адже ангіограф не лише надає нові можливості хірургам, а й прискорює процес одужання хворих, які перенесли інсульти і інфаркти. Это обновление, это мечта моих последних 10 лет. Малотравматичные вмешательства на артериях, на венах любой части тела делается через прокол под местной анестезией. Практически через день, уже через два можно выписываться домой. Я хочу окремо підкреслити, що це обладнання останнього покоління, яке дозволяє робити дуже складні операції. Тому це дуже важливо, оскільки на мільйони міста такого обладнання декілька. Ми і далі будемо опікуватися нашими закладами охорони здоров'я, допомагати всім, чим тільки можна, і працювати у цьому напрямку. Майже 500 дітей від 5 до 11 років вже щепили від ковід на Дніпропетровщині. Імунізували спеціальною педіатричною вакциною. Наразі в медзакладах області зо 27 тисяч доз. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вакцинація безкоштовна. Батьки мають прийти з малечою до пункту щеплення, взяти з собою паспорт, свідоцтво про народження дитини та картку профілактичних щеплень. Довідка від педіатра не потрібна. Головне, у дитини не мають бути відсутні симптоми ГРВІ. А якщо у малечі тяжке захворювання, потрібно завчасно проконсультуватись з сімейним лікарем. На змагання та у подорожі з комфортом. Школи Дніпра отримали 2 сучасні мікроавтобуси. Транспорт передав Дніпру місто-побратим Кельн. У кожному бусі 15 місць. Поїдуть автобуси до 2 міських ліцеїв. Але за потреби ними зможуть користуватися й інші навчальні заклади.
ділили так, щоб це було і одна школа на лівому березі, і одна на правому, щоб територіально можливість була користуватися і мати змогу пересуватися. Але розуміємо, що це ж не по місту тільки. Це і олімпіади, і конкурси, і змагання різних рівнів, і обласного, і, можливо, навіть всеукраїнського, в залежності від потреби. Пан Владислав – директор одного з ліцеїв на лівому березі Дніпра. Каже, вдячний за такий подарунок, і вони вже планують з учнями поїздки на новому шкільному транспорті. В першу чергу плануємо використовувати ці мікроавтобуси для навчальних екскурсій, для змагань. Це значно підвищить нашу мобільність, тому що не завжди зручно переміщувати наші команди громадським транспортом, а так ми всім скопом зможемо переїжджати до наших змагань. Висловлюємо подяку нашим друзям з Німеччини, громаді міста Кьольн, товариству ГІС за те, що вони передають нам ці автобуси. І це насамперед свідчення про те, що весь цивілізований світ вірить в нашу перемогу. Ми завдячуємо муніципалітету міста Кьольн та організації «Жовто-блакитний хрест», які вже не перший раз нам допомагають. У нас дуже багато пільгових категорій, як з числа сімей загиблих, внутрішньопереміщених осіб. І ці машини будуть їм в допомогу для перевезення по місту, по області. Ми дякуємо і разом до перемоги. Нова професія за 3 тижні. У Дніпрі стартувало безкоштовне навчання для внутрішньопереміщених осіб. Його організували для переселенців з гарячих регіонів Департамент гуманітарної політики міськради спільно з благодійним фондом. Загалом було 30 охочих отримати нову кваліфікацію, але за результатами співбесіди навчання почали 18 людей. На вибір 2 фахи – секретар керівника і оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Заняття проходитимуть на базі вищого професійного училища з поліграфії та інформаційних технологій. Це вже другий такий проект. Один проект був за підтримки ООН, це за підтримки вже нашого місцевого фонду. Департамент, розуміючи ситуацію з ринком праці, розуміючи з кількістю прибулих, а їх більше 180 тисяч у місті, які повинні бути працевлаштовані в місті і мати стабільну роботу, стабільний заробіток, працює над такими ініціативами постійно і розшукує донорів. Санвузли для маломобільних, нові батареї, відремонтовані стеля та підлога. В одному з відділів тарцентру центрального району Дніпра завершили ремонт. Сюди щодня приходять самотні, літні дніпряни, люди з інвалідністю. У центрі вони проходять фізіотерапевтичні процедури. Їм роблять масаж, а ще для них організовують цікаве дозвілля. Крім того, віднедавна у тарцентрі годують її безкоштовними гарячими обідами. Зазначимо, наразі у Дніпрі триває реконструкція ще у 5 відділах міського територіального центру. Уже 12 років я відвідую цей наш, мій улюблений терцентр. Я тут знайшла свою сім'ю. Чекали цього ремонту. Слава тобі, Господи, дочекалися ми такі задоволені. Ну, зараз тут настільки уютно, настільки продумано, настільки приємно знаходитися. Це і чисто. От блеск, шик. І все продумано до мелочей. Це дуже підкупає, це дуже радує. Ремонт відбувався в 11 приміщеннях відділу, серед яких кімнати для відпочинку підопічних нашого відділу, їдальня для підопічних, санітарна кімната, а також кабінети співробітників. 8 спортивних шкіл Дніпра повністю відновили навчально-тренувальний процес. Там свої таланти у різних видах спорту розвивають майже 3 тисячі вихованців. Ще 10 спортивних закладів працюють частково. Головна умова проведення тренувань – наявність у спортшколах чи у будівлях поряд найпростіших укриттів на випадок повітряної тривоги. Максимальна відстань, на якій може знаходитися сховок – 150-200 метрів. Майбутні спортивні зірки радіють, що знов можуть відточувати свою спортивну майстерність. Попереду багато змагань міжнародних, і хотілося б виступати, хотілося б завойовувати і показувати, що Україна – сильна країна, не дивлячись ні на що.
На знак солідарності з Україною цьогорічним символом Берлінале буде синьо-жовтий ведмідь. Під час 73-го міжнародного кінофестивалю, що відбудеться у Берліні з 16 по 26 лютого, всі відвідувачі, кіноексперти та журналісти носитимуть значки у кольорах українського прапора. Таким чином прагнуть підтримати українців, які протистоять російській агресії, і нагадати про жертви війни. А ще серед сувенірів заходу з'явиться магніт із ведмедем, розписаним Петриківкою. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Після випуску новин дізнавайтеся погоду. Тримаємося разом. Ми – мужня країна, Україна!